І на сам кінець у пошуках пітона. В Ужгороді триметровий тигрячий плазун утік із тераріуму одного з місцевих ресторанів. Ці повзучі гади, хоча й не отруйні, зазвичай не агресивні, та оповивши кільцями, легко можуть піддушити. Або ж перелякати до смерті, з'явившись раптово перед очима заклад, бо розташований на першому поверсі житлової багатоповерхівки. Спочатку ресторатори шукали плазуна самостійно, та зрештою покликали на допомогу рятувальників. Як з'ясувалося, пітон виштовхав решітку з вентиляційного отвору і протис крізь цю невеличку діру всі свої 20 кілограмів. Пішов у мандри під підлогу вентиляційною мережею. Визначили місце його перебування буквально навмання. Рятувальники просвердлили 20 сантиметрів підлоги і, о диво, там промайнуло тіло екзотичного втікача. Тягли його за хвоста з підземелля аж четверо рятувальників. Пручався гад, та зрештою здався дужим чоловікам і потрапив у бій. Ласку рух. По суті, це казкова історія, яка мала поганий початок, як буває завжди в казках, але дуже казковий і, по суті, різдвяний фінал. Нині втікача помістили в домівку до самиці-пітониці Альбіноски, а його вольєру переобладнують, аби мандрьоха знову не втік.